Дорожні ремонти в Кременчуці не збавляють обертів. Тим більш, сама погода цьому сприяє. Так, сьогодні 4 бригади комунальників зі спецтехнікою проводили різні види робіт на внутрішньоквартальних дорогах та проїздах. Проводимо внутріквартальні ремонти проїздів, доріг, під'їздів до будинків. Знімаємо пошкоджений старий асфальтобетон і укладуємо новий. Ці роботи ми виконуємо по Почтовому провулку, по Перемоги і по Жадово. І також ми зараз міняємо бортовий камінь, новий ставимо біля річпорта. На даний момент в цьому районі задіяно 4 бригади. Вже другий рік поспіль у Кременчуці приділяється велика увага ремонтам саме внутрішньоквартальних доріг і проїздів. Цьогоріч подібні роботи проводились на Молодіжному, в нагірній частині міста, минулого року на правобережжі Кременчука. При виконанні даних робіт дорожники ставлять акцент на якість і виконують все із дотриманням норм технологічного процесу. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.